Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Навесні небезпека для дітей зростає. Про що варто пам'ятати? Сьогодні нам розповість Роман Савастьянов, начальник сектору ювенальної превенції відділу превенції Дніпровського районного управління поліції. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Навесні небезпека зростає, діти бавляться і на недобудовах, і на покинутих дитячих майданчиках, і навіть вдома чатує на них небезпека, бо вони випадають з вікна. От розкажіть, будь ласка, про такі випадки резонансні, що стало причиною, які були наслідки? Протягом березня 2023 року надійшло нам два повідомлення щодо нещасних випадків за участю дітей, а саме про те, що малолітні діти віком 3 та 5 років випали з вікон з 10 та 5 поверху відповідно. Це мало місце в Амурже-Дніпровському районі міста Дніпро та в Соборному районі міста Дніпра. Діти живі, вони йдуть на поправку, з ними все добре, виліковуються. Але такі випадки мали місце, і особливо це стосується, коли настає весіння пора року. Відкриваються двері, вікна на провітрювання. Такі випадки стають більше, за статистикою, стають частіше в нас. А який вік цих дітей? Дітям було 5 років та 3 роки. Тобто батьки не догляділи, так? Так, да, діти самі залишилися в кімнаті без догляду дорослих, залізли на підвіконня. На одному із вікон була захисна, як кажуть, москітна сітка, обхилилися та випали на подвір'я. Тобто варто звернути увагу батьків, так, застережити, щоб звертали увагу на подібні випадки і що їм робити, як уникнути подібного? По-перше, не залишати, хотілося б звернутися і сказати батькам, не залишати дітей самих у кімнаті з відкритими вікнами. Навіть якщо дитина там спить або здається, що найраніше ніколи не підходила до вікон. Не ставити біля вікон меблі, столи, стільці, інші якісь предмети, на що дитина могла б злізти та почати гратися на підвіконні. Не гратися взагалі з дитиною на підвіконні, щоб не показувати, що це можлива подія. З раннього віку пояснювати дітям те, що гратися на підвіконні – це дуже небезпечно. А саме головне – встановити в багатоповерхових будинках на вікнах фіксатори, які не дозволять повністю відкривати вікна, але зможуть дати можливість поставити вікно само на провітрювання. Ну і дбати про безпеку дитини вже з сьогоднішнього дня. Днями Дніпропетровщину сколихнула подія з резонансним випадком зникнення дитини, так, з дитячого майданчика. Розкажіть, будь ласка, що сталося, які були першочергові вживались заходи поліції? Майже добу весь особовий склад поліції, кінологів, волонтерів, курсантів, працівників ДСНС були залучені на пошуки зниклого дитини. Так, це сталося 7 квітня. 7 так. квітня, які тільки 7 квітня, та майже добу були вжиті заходи до його розшуку. Завдяки спільним зусиллям всіх служб, що я перерахував, дитину було розшукано, дитина жертвою злочину не стала, дитині одразу ж надано було медичну допомогу. А зараз вона знаходиться під наглядом лікарів. Одним із тим питанням, що особливо пошуки дитини, це стало те, що вона знаходилася в пошуку біля водойми. Дитина, за інформацією, любила воду, вона до неї постійно направлялася гуляти. Тобто мати дитині забороняла, щоб вона ходила та без нагляду знаходилась біля водойми. Але ж по самому виклику було зрозуміло, що вона, коли гуляла з мамою, від неї втекла та направилася в ту сторону. Тому було відразу вже вжиті всі заходи, весь особовий склад, в тому числі аеророзвідку залучено для пошуку. І общими зусиллями були вжиті заходи, щоб ми встановили все добре з дитиною. На другу добу, так? На другу добу, так. Були пошуки не закінчувалися і нічний час. Відразу ж, як поступив виклик, всі знаходилися. Велика подяка волонтерам, які також протягом всього часу разом з поліцейськими, ДСНСниками здійснювали пошуки без відпочинку. На близько обіда наступного дня дитина вже була розшукана, вона знаходилася
біля воду, в прибережній зоні, біля водоймі, так сказати, біля сусідньої вулиці, місце, де вона залишила від матері. Де так, на щастя, матері. Дитина жертвою злочину не стала, отримала переохолодження. Попередньо так. Лікарі сказали, що все буде добре, та дитині зараз надається медична допомога. Дякую. Недобудови також особливо небезпечні у Дніпрі. Про що варто пам'ятати дітям та їхнім батькам? І чи є статистика нещасних випадків? Ну, по-перше, хотілося розпочати цю тему з того, що для дітей сказати, що недобудова – це не місце для розваг, відпочинку, а це небезпека, в першу чергу. Так як можна отримати ушкодження різними металевими предметами, а також ці прогулянки можуть привести до трагічних наслідків. Щоб уникнути небезпеки і цих трагічних випадків, хотілося б також звернутися і до батьків. І сказати їм, що батьки мають знати, по-перше, щоб уникнути цього, повинні знати про дитину все, що, чим вона живе, які в неї розваги, захоплення, коло друзів, однокласників. Варто також звертати увагу на емоційний стан дитини. Тому що, якщо дитина знаходиться, так сказати, в нейтральному стані і переживає все всередині сама, то вона тоді починає шукати якусь розвагу та десь може знайти небезпеку тим самим, що сама залишається наодинці або з друзями, батьки не знають, де вони проводять час вільний. І тим самим можуть навіть почати гуляти в тих місцях, які несуть собі небезпеку. Часто батьки також занурюються в роботу і забувають про спілкування з дітьми. Байдужість може також переслідувати їх. Засудження, образи – це те, що точно зіпсує стосунки з дитиною. Чим більше будете знати батьки, де вона проводить час, чим більше буде зацікавлювати і проводити досуг з цікавістю, з тим розвагами, які несуть користь для дитини, тим більше для нас є шансу унебезпечити від їх таких подій. От щодо таких собі розваг, так, де діти обирають собі місце для розваг не зовсім дитячі, так, майданчики, а, наприклад, кладовище, як це було також резонансний випадок. Чому так трапляється, чому вони обирають це, для чого, чим вони це мотивують? От ви, як ювенальний поліцейський, будь ласка, прокоментуйте. Діти здебільшого, коли розважаються, залишаються саме по собі зі своїми однолітками. І коли батьки не зацікавлюють їх якимись розвагами, це заняття спортом, розвивальні якісь ігри або гуртки, тим самим діти розпочинають шукати собі розваги, особливо зараз, коли багато розповсюджено соціальних мереж, інтернет-мережі блукає багато всяких відео, де інші молодь, інших, може навіть інших країн з якимись займаються діями. Для них це є якимось, сказати, вабливим способом себе теж розважити. Тому, як я тільки що наголошував, для батьків повинно в першу чергу бути заняття дитиною в правому руслі, заняття спортом, заняття цікавими видами розваг, гуртками. Особливо нешкільний час. Тим самим дитина буде і себе розвивати, і не буде в неї нагоди займатися якимись різними дурницями або себе віддавати в небезпеку. Існують також випадки отруєння чадним газом дітей в оселях. Страждають діти. Про що варто нагадати? Ну, чадний газ. Хотілося, по-перше, сказати, що вибухи і пожежі – це не єдина небезпека, що може стикатися з людиною. Люди також отруюються чадним газом, який виділяється від роботи генераторів, газових паяльних і інших конфорок. Чадний газ, так би мовити, це тихий убивця. Цей газ є продуктом неповного згорання, який не має ні запаху, ні кольору, а тому люди його не помічають. Перші симптоми, що можуть бути, це запаморочення, тошнота, блювання. Але і це не обов'язково.
Бували випадки, коли просто людина лягала спати, дуже хотіли засипали і тягнули за собою наслідки. Щоб вчасно дізнатися про витік і попередити такі ситуації, одним із дієвих способів є встановлення детекторів чадного газу, які працюють на акумуляторах і сигналізують про перевищення граничної допустимої норми витіку цього газу. Детектор працює як будильник, тому як навіть якщо людина спить, він засигналізує, тим самим розбудить тих, хто знаходиться в приміщенні, і дасть можливість відкрити вікна, двері та провітрити, та унеможливити якісь тяжкі наслідки від цього. Діти є теж саме жертвами цього, тому що можуть залишатися в таких приміщеннях і без нагляду. Це також одна із проблем, тим, що дитина цього не помічає газу. І хотілося б до батьків звернутися, щоб ні в якому разі не залишали дітей, особливо якщо це кімната підогрівається, або будівля якась підогрівається такими, як я не перевищив предметами, без нагляду, щоб не залишалися. Дякую. Діти також є учасниками дорожнього руху. Діти, підлітки, вони зараз виїжджають кататись на роверах, велосипедах, мопедах. Чи проводиться з ними якась роз'яснювальна робота? Чи вони знають всі про правила дорожнього руху? Працівниками сектору ювенальної превенції постійно проводиться превентивна робота за даним напрямком. Це здійснюється і виступи, і в засобах масової інформації, пости на соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Постійно цю інформацію ми намагаємося оновити та попередити. Нагадуємо правила дорожнього руху під час учбового процесу в навчальних закладах. Доводимо цю інформацію. Роздаємо пам'ятки на місцях скупчення людей, де діти відпочивають, проводимо також і усні бесіди. Звертаємось також з рекомендаціями наступного характеру, що керування транспортним засобом починається з віку, який передбачений діючим законодавством України. Дотримання існуючих правил дорожнього руху, по першу чергу. Користуватися світловибивними предметами, шоломами, якщо це стосується здебільшого руху на мотоциклах, мопедах та іншого. Одягати світлозахисні шоломи та елементи, дотримуватися безпечної дистанції. Також батькам контролювати те, куди дитина, як я вже раніше наголошував, збирається проводити час, якщо вона вирушає на якомусь велосипеді там, чи мопеді, щоб проконтролювати справний, чи має вона можливість, досвід на ньому їздити. Якщо це велосипед, то щоб одягла світловідбивну жилетку, стрічки, які в нічний час унеможливить потрапляння дитини в дорожньо-транспортну пригоду. І слідкувати, по першу чергу, як я вже декілька разів наголошував, про те, де дитина знаходиться. Так, не випускати з нагляду. Звісно. Про небезпеку треба дбати. Нагадую, сьогодні ми говорили про небезпеку для дітей навесні. Гостем нашої студії був Роман Савастьянов, начальник сектору ювенальної превенції відділу превенції Дніпровського районного управління поліції. З вами була Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».